Минуло майже півтора року від виходу першої серії нашого серіалу «Слуга народу». Саме стільки часу знадобилося кам'янчанам, щоб дати оцінку бездіяльності «Слуг народу» та фактично вказати на вихід нардепу та його команді. Зважаючи на результати, які отримала політична сила, можна з упевненістю сказати, що зелена хвиля, яка накрила Україну, відкотилася далеко назад, а нові обличчя, які прийшли разом з нею, не витримали перевірки владою. В цей день ми щиро просимо вибачення, що не досить наполегливо попереджали громаду міста про корисливі мотиви діючого депутата. Водночас сьогодні, зважаючи на вибір кам'янчан, ми повідомляємо про завершення останнього, третього сезону серіалу «Слуга народу». А вам, Ігор Петрович, бажаємо щасливого польоту. Мальчик! Бабло кончається, перспектив никаких. Водочки нам принеси. Извините, но мы не разносим напитки во время взлета и набора высоты. Мальчик, ты не понял. Водочки нам принеси. Мы домой летим. Понял. Сейчас сделаем.